Нещодавно у Смілі відновили повноцінне харчування в садочках. У дитсадку номер 23 Чиполіно, що в центральній частині Сміли, раціон різноманітний. Каші, салати, риба, м'ясо, молочні продукти і обов'язково сезонні фрукти. Обід готовий, помічниця вихователя сервірує стіл. Помічник Тетяна Іванівна накриває на стіл, так, що вона робить. Дивимося всі уважно. Стіл накрито, їжа у тарілках. Можна й трапезу починати. Сьогодні на обід у меню салат рожевий з капусти та бурячка, суп гороховий та курячий шніцель з картопляним пюре. Старша група садочку номер 23 нарікань не має. Кажуть, смачно. Які страви вам подобаються більше всього? Скажіть. Все. Ну, а конкретно скажіть, не просто все, все це все. Салати. Котлети, салати, так. Запіканки. Запіканки? А який суп ви любите їсти? Гороховий. Гороховий, найулюбленіший. 23-й садочок є одним з опорних, на базі якого їжа готується, а потім розвозиться. Ця послуга має назву кейтеринг. Щоб надавати таку послугу, закладу довелося частково оновити устаткування харчоблоку. Придбали нову овочерізку, електричну м'ясорубку, дві морозильні камери, промислову електричну сковороду. Все за кошти з міського бюджету. Ось, до прикладу, шніцелі, які подадуть дітям на обід, вже готові до термічної обробки у новенькому пароконвектоматі. Таких парових печей на місто 4. Їх теж закупили за міські кошти. Дуже в місті такі і дуже багато зразу заходить продукція. Продукція одночасно готується на всі садочки, підтримується певна температура, парообробка і дуже зручно. Нам дуже спростило роботу ці парокомплектомати. Зараз ми з вами будемо їх загружати. Температура ні вже на каву є. Зараз ми загрузимо наші шніцель. Це тільки так шніцель курячий. Тобто на всі садочки зразу буде одночасно готуватися. Меню примірне, можуть відбуватись деякі зміни. Врахували при розробці меню і сезонність, а ще орієнтувались на здорове харчування дошкільнят. Безкоштовне харчування передбачено для дітей пільгових категорій. Зразок меню на кожен день відсилають у батьківський чат. Харчування на одну дитину в день коштує до 80 гривень. Не всі можуть собі дозволити, в когось є по декілька діток, які ходять. Але все ж таки, якщо взяти ту ціну 76 гривень за день харчування, тобто, ну, давайте будемо чесними, що ми можемо зараз запропонувати дітям на 76 гривень три рази в день повноцінного харчування, першого, другого, там, припустимо, і чаю якогось. Не забуваємо, що там ще є і фрукти. Да. Я теж вважаю, що ціна, в принципі, адекватна, якщо взяти так. Для менших діток, там, здається, 56 гривень взагалі. Тому вихователі нам постійно скидають те, що дітки їдять, порції досить великі. Я знаю, що моя дитина тут не буде голодна. І, до речі, в садочку вона дуже навчилася гарно їсти салати, тому що вдома це було трішки проблематично. А зараз, тим більше, вони всі гуртом, коли їдять всі, то це ж набагато краще, правда. Кухня в садочку номер 19 теж опорна. Тут страви готують, фасують, пакують та готують до відправки в інші заклади. Тара, в якій зберігаються і транспортуються готові страви, тримає температуру протягом 2 годин, тож кухарі впевнені, на стіл їжа до дітей потрапить ще гарячою. На сьогодні в місті є заклади освіти, де діти харчуються в спосіб кейтерингу. В садочку номер 27 джерельце їжу привозять вже готову. Проте по можливості враховують і побажання малюків, котрі є головними споживачами нових страв. Чесно кажучи, ми дуже задоволені, що нарешті у нас в цьому садочку з'явилося харчування. Нормальне, повноцінне, ну іменно що таке, ось такими от блюдами, з таким меню. Ми йшли в садочок, він взагалі нічого не їв. І такі от окремі там якісь меню блюда, він взагалі, ну, в нас дуже важко було підібрати. Да, таке. Ну, от, тільки оце те, що там окремо я йому готувала, і окремо він їв. То тут я бачу результат, бачу дуже, хорошо, він їсть. Він дійсно їсть, значить їсть, бо подобається. Якщо подобається, значить воно смачне. Ну, якщо смачне, то я дійсно задоволена, ми задоволені, бо він їсть. Дівчатка, наприклад, мої, як мама скажу, тому що є таке, що і в інших батьків. Мої дівчата одна, наприклад, безлактозна. Тобто ми не їмо молоко, ми не їмо творог, ми не їмо сметану, от, то нам пропонують інші страви для того, щоб ми могли, дитина була цілий день харчувалася. Рибні страви їмо, залюбки, от, риби дуже смачні страви, фішболи, діти їх полюбили прямо, вони знають, що це такі тефтельки, батьки не знають, що це таке, діти знають. Ми так само папу вдома вчимо, що таке болоньєзе, що таке фішболи. От, ну, я думаю, що
це дуже добре, що харчування відновилося, це дуже добре, що наші садочки, хоч вони і освітні, але харчування, тому що діти маленькі, харчування має бути. От. Збалансоване, повноцінне, калорійне, повністю весь день прорахований весь калораж, який дитина повинна отримати за протягом дня. Визначилися зі своїми гастрономічними уподобаннями вже і юні колегіанти Сміли. Нове меню поступово розпочали запроваджувати і в їхньому закладі. Салат, картопля і сосиски. І люля, так? Так. Кебаб. Так. І чай, і мандарини. І апельсин, так? Дуже смачно. Завжди дуже смачне, їжа у міру солона і у міру солодка, якщо, наприклад, нам подають щось солодке. Немає якогось однотипного і набридливого харчування, тобто меню завжди різне. Ну, загалом моя думка позитивна на рахунок того, що у нас з'явилася тепла їжа в їдальні. Також в школі вже активно працює буфет, тому школярі впродовж дня без проблем можуть придбати собі легкий перекус – міні-піцу, бургери, свіжу випічку. До речі, випічка готується тут же на кухні закладу. Тут ми виготовляємо для дітей випічку, печемо їм пиріжки, булочки, піцу, бургери. Тут у нас ось так, навіть є булочки у нас дуже гарні, випеклися для бургерів. Піца у нас є гарні духові шафи, які нагрівають нормальну температуру. Діти дуже задоволені, біжать до нас на кожній перерві, і після уроків біжать додому, беруть випічку, і батьки заходять, беруть також випічку, і всім дуже подобається. У нас тут є куряче м'ясо, кукурузка, помідорчик, олівки, сирми. Дуже смачно. Мама однієї з учениць сьогодні завітала до доньки в школу. Каже, таке різноманіття страв і вдома не завжди буває. Ми приїхали з міста Харків, ми переселенці з 2023 року. Моя дитина з минулого року навчається в цій школі. І я дуже задоволена, що зараз надали таку змогу, діти можуть їсти гарячі. І вони не ходять з судочками. Дитина дуже задоволена, тому що ну це ж завжди смачно, якісь смаколики і фрукти. І вона в мене завжди їла добре, а зараз ще й гарячі їсть. Тому я дуже задоволена і вдячна і місцевій владі, і директору школи, а також працівникам, які намагаються такі складні часи ще й годувати дітей гарячими обідами. З початку року вже в 10 школах міста повернули гаряче харчування. Соціальний педагог школи номер 12 кухнею задоволена. Якщо раніше вчитель вмовляла учнів поїсти, то зараз вони їдять з задоволенням. А що ви найбільше любите ось тут в їдальні їсти? Макарони і салат. Наша школа веде спрямування на харчування. Відповідно, ми надаємо також кейтерингові послуги на ще на 5 шкіл. Це 10, 1, 6 і 15. Наше меню збалансоване відповідно до сезонного меню і вітамінізоване. Дітям дуже подобається і також і вчителям, і дорослим. Ну розкажи свої враження. Смачно? Ідеально. Ідеально. При розробці меню зробили акцент на здорове харчування, тому зменшили кількість випічки, зменшили кількість солодкого та кількість смажених страв. Наразі майже всі школи і садочки міста перейшли на оновлене харчування. В деяких навчальних закладах – тендери на завершальних етапах.